Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось уже 600 днів Україна у вогні. Минає 87-й тиждень повномасштабної військової агресії, війни, яку російські злочинці принесли на мирну українську землю. Знову ворог атакує з усього принаявного у нього виду зброї нашу батьківщину. Епіцентром вогню і протистояння на лінії фронту цього тижня стала наша Авдіївка, наша Донеччина, стала осердям нового витка російської агресії. Невпинно росіяни наносять удари по наших містах і селах. Наша Сумщина, Харківщина, Одещина. Цинічним був удар росіян по гімназії в місті Нікополі на нашій Дніпропетровщині, де з-під завалів дістали щонайменше 3 бездиханних тіла наших діточок. Учнів вбивають у школі на місці їхнього навчання. А біля Береслава на Херсонщині навмисно ударили по похоронній процесії. Із бойового дрону скинули вибухівку на машину, в якій подорожувало мирне подружжя. Злочинці перетворюють на зброю все. Навіть тепло і холод, воду і землю, повітря – все те, до чого дотягає їхня вбивча рука. Але Україна стоїть. Україна бореться. Україна молиться. У прифронтових містах Донеччини Українська греко-католицька церква забезпечує людей питною водою. Через постійні обстріли мешканці Донеччини не мають повноцінного доступу до водопостачання. Що ближче до лінії розмежування, то важче забезпечити людей як технічною, так і вкрай необхідною питною водою. Завдяки співпраці Донецького екзархату, Української греко-католицької церкви, благодійної організації «Карітас Маріуполь» та фінансування Міжнародного фонду «Реновабіс» у Садилівській та Новогродівській ОТГ влаштовано резервуари для питної води. Від серпня 2023 року у Садилівській ОТГ вже є 17 локацій, де можна безкоштовно набрати очищену питну воду, а також 5 локацій із резервуарами питної води. У Новогродівській ОТГ щодня волонтери привозять по 40 тонн води. Цією кількістю вдається забезпечити мешканців сіл і містечок. Єпископ-помічник Донецького екзархату ГКЦ владика Максим Рябуха здійснив душпастирський візит до міста Кам'янське. Він звершив божественну літургію, відвідав відкриття недільної катехетичної школи та помолився за полеглих воїнів спільно із родиною загиблих героїв міста Кам'янське. Після молитви архієрей поспілкувався з родинами полеглих бійців у батьківському осередку. Українська греко-католицька церква в Івано-Франківську передала черговий автомобіль для потреб Збройних сил України. Машину освятили митрополит Володимир Війтишин спільно із єпископом-помічником владикою Миколою Семенишиним. Авто передали для потреб українських захисників на Донецькому напрямку. Туди його доставить військовослужбовець пан Тарас. Українська молодь Христові забезпечила військового капелана транспортним засобом. Передача авто отцеві Петрові Сачку відбулася із благословення архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Василя Семенюка. Чинносвячення здійснив єпископ-помічник Володимир Фірман, який благословив капелана на духовну працю серед військових. Транспортний засіб допоможе священикові відвідувати більшу кількість позицій Збройних сил України. Позашляховик придбали на пожертви вірних Тернопільсько-Зборівської архієпархії благодійників Андрія та Анни Шергей. А найбільше завдяки старанням молоді осередків Української греко-католицької церкви «Українська молодь Христові» при парафіях Пресвятої Тройці та покрову Пресвятої Богородиці міста Тернополя. В Ізраїлі внаслідок війни загинули щонайменше 7 українців. Ще 9 українців отримали поранення та 9 вважаються зниклими безвісти. Дипломати готують евакуаційні рейси до України. Криміналісти ідентифікували всіх загиблих у селі Гроза. Російські війська вбили ракетою «Іскандер» 59 людей, повідомив голова МВС. 19 загиблих ідентифікували в ДНК-лабораторіях. Особу одного 60-річного чоловіка довелося встановлювати за 20 частинами тіла. Всі загиблі – місцеві мешканці. Пенсіонери, медики, фермери, вчителі та підприємці. Усі вони були цивільними. Люди загинули цілими родинами по кілька поколінь. Під час сесії Папського синоду, який цього тижня відбувається у Ватикані, я звернувся у своєму слові до цілого світу,
до членів папського синоду з усіх країн земної кулі із закликом допомогти Україні вистояти під час цієї нової зими. 14 мільйонів українців на даний момент були вимушені покинути свої домівки. 1/3 населення нашої батьківщини. З них 6 мільйонів опинилося поза межами батьківщини, зокрема у країнах Європи. В основному це жінки і діти. Половина з українських емігрантів – це є діти молодші 16 років. Найбільш вразлива частина українського суспільства. Я повідомив отців синоду, що згідно передбачень ООН, близько 7 мільйонів українців в Україні будуть потребувати негайної, невідкладної допомоги забезпечення їхніх харчових потреб. Але Україна теж, на жаль, цієї зими буде переживати потужну енергетичну кризу. Російський агресор систематично знищує енергопостачання наших міст і сіл. Тому ми звернулися навіть в контексті Всеукраїнської ради церков із проханням захистити небо над Україною. Ми відчуваємо, як палії війни, жертвами яких є наша батьківщина, намагаються експортувати війну на цілий світ. Разом із східними патріархами, верховними архієпископами, всією Вселенською церквою ми молимося за мир в Україні і в різних країнах світу, де сьогодні іде війна, зокрема на святій землі. Ми бачимо, як, зокрема, в тих днях терористи намагаються експортувати цю війну на цілий світ і оголосили погроми єврейських шкіл, культурних центрів по цілому світу. Всесвітній єврейський погром. Ми відчуваємо своїм християнським обов'язком протистояти війні, зупинити вбивчу руку агресорів, під якими знаменами вони б себе сьогодні не пропонували світові. Ми сьогодні молимося, зокрема, за мир на святій землі, де християни, які є релігійною меншиною різних церков і конфесій, є першими жертвами цієї великої, кривавої, терористичної атаки. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій цього тижня звернулася до світу із підтримкою ізраїльському народові, який став жертвою нападу терористів. Ми сьогодні молимося за мир. Цієї суботи минуло рівно 3 роки, відколи щодня о 20-й годині за київським часом вся наша церква збирається на молитву вервиці, яка єднає. В таких драматичних обставинах, в яких сьогодні входить цілий світ, я закликаю усіх єднатися в молитві. Зупинімося кожного вечора у цій годині, 20-й годині київського часу, і молімося, бо молитва перемагає війну. Ми, українці, покликані не тільки перемогти у війні над російським агресором, але покликані перемогти самого духа війни, який сьогодні тортурує тіло цілого людства. Боже, благослови Україну! Боже, благослови наших дівчат і хлопців, які, захищаючи свою батьківщину, стають ангелами-носіями справжнього миру. Боже, благослови Україну і світ Твоїм, справедливим, божественним, небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!